Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 21 жовтня уже готовий до вашої уваги. Я Олександра Балох, вечір добрий. Сьогодні ми розкажемо про таке. Сталося ДТП. Є жертви. Робота комісії ЄС. Ухвалені рішення. Об'єднання громад. Питання децентралізації. Угорська революція. Вшанували пам'ять. Підпірна стінка. Реконструкція. Не витримає напору. Ремонт мосту. Центр переливання крові. Святкування річниці. Творчість на Закарпатті. Художня виставка. 20 жовтня Верховна Рада України підтримала у першому читанні проект державного бюджету на 2017 рік. Уряд повинен подати на розгляд Верховної Ради проекту бюджету з врахованими пропозиціями у двотижневий термін. Нагадаємо, Кабмін розраховує на ухвалення проекту про державний бюджет на 2017 рік до 1 грудня. У четвер прем'єр-міністр Володимир Гройсман закликав парламент до співпраці задля вчасного прийняття бюджету. Прем'єр наполягає на тому, що він є абсолютно реальним і наголосив, що це шанс вийти із затяжної кризи та закликав нардепів усіх фракцій і груп до конструктивного діалогу. Ми реально зробимо зміни в країні. І я в це щиро вірю. Тому я дуже би просив вас, шановні колеги, звертаюся, фракція «Самопоміч», фракція Радикальної партії, Опозиційний блок, Батьківщина, Народний фронт, Блок Петра Порошенка, всіх позафракційних депутатів. Колеги, ми ж до цього обирались. А може вистачить вже? Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. За. Рішення прийнято, колеги. Верховна Рада таки підтримала у першому читанні проект державного бюджету на 2017 рік. За відповідний проект постанови проголосувало 230 народних депутатів. Попри заклики до конструктиву, не голосували за бюджет фракції «Самопоміч», блок Олега Ляшка, окремі позафракційні депутати, а також політичні сили, які ще нещодавно були при владі – «Опозиційний блок» та «Батьківщина» Тимошенко. Гуманітарна допомога у вигляді спецавтотранспорту, пожежні автомобілі, карети медичної швидкої допомоги, коли бюджетних коштів на закупку нової техніки зазвичай не вистачає, вкрай важлива. Депутати Закарпатської облради схвалили рішення про необхідність ініціювання розгляду Верховної Ради України та Кабміном питань стосовно розмитнення транспортних засобів спеціального призначення, отриманих як гуманітарна допомога, що надходить в Україну завдяки благодійним та релігійним організаціям. Наразі є потреба внести відповідні зміни до закону України про ввезення на митну територію країни та реєстрації транспортних засобів. Виконавчому апарату обласної ради доручили підготувати проект відповідного звернення Закарпатської облради до вищих органів влади та подати його на розгляд чергового пленарного засідання 5-ї сесії облради. І до інших подій. На Виноградівщині трапилася смертельна аварія. За офіційними даними, за кермом Ауді був священник, який рухався у сторону Виноградова. Він не впорався з керуванням та скоїв наїзд на трьох жінок-пішоходів. Від отриманих травм жінки загинули на місці. Подробиці жахливої ДТП розкажуть наші журналісти. Про трагічну ДТП, яка сталася в селі у четвер ввечері, вже чув кожен. Аварія забрала життя трьох жінок похилого віку. Вони поверталися додому з поминальної молитви. Тротуарів на цій дорозі немає, тож місцеві жительки йшли по узбіччю дороги, як раптом їх збив автомобіль. Йшли з Псалтирі. Три подружки були. Ми все вічно ходили в місті. У нас Псалтиря була тут, а годовщина за помершим. Вони звідти дійшли. За словами місцевих, водієм автівки виявився священнослужитель. Підозрюють, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Хоч ця інформація поки не підтверджена. Казали священник, якби 79 років. Не знаю, не будемо говорити, бо не знаю точно. Прокоментували дорожньо-транспортну пригоду у слідчому управлінні Національної поліції у Закарпатській області. Близько 23-ї години вчора сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинули три особи жіночої статі. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди були такі, що водій священник рухався на автомобілі Ауді у напрямку міста Виноградів. Скоїв наїзд на трьох пішоходів, жінок, які йшли в попутному з ним напрямку. Жінки померли зразу на місці, водія затримано,
Зараз проводиться досудове розслідування. Наразі вирішують питання щодо обрання стосовно водія запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Подальшу його долю вирішить суд. За вересень на Закарпатті притягли до відповідальності понад 20 нетверезих водіїв. Два десятки кермувальників за постановами притягнули до адміністративної відповідальності за керування у стані алкогольного сп'яніння з накладенням штрафу у розмірі 10 200 гривень та одного водія з накладенням штрафу у розмірі 20 400 гривень. Також позбавили їх і права керування на один рік та одного водія на строк у 3 роки, повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Резонансна стрілянина сталася 21 жовтня близько 10 ранку. Як повідомили поліцейські, двоє невідомих осіб здійснили обстріли у сторону іномарки «Мерседес», у якій їхав 54-річний житель Чинадієва. Дві кулі влучили у бампер автомобіля. На щастя, ніхто не постраждав. Підозрілих осіб, які пересуваються на транспортному засобі чорного кольору, оголосили в орієнтування. 21 жовтня в Ужгороді розглядали апеляційну скаргу Генпрокуратури щодо ухвали Мукачівського міськрайонного суду про повернення обвинувального акту у Мукачівській справі стороні обвинувачення на доопрацювання. Апеляційний суд скасував ухвалу колег з Мукачівського міськрайонного. Попередньо суд відмовився розглядати клопотання прокуратури щодо продовження запобіжного заходу правосекторівців у вигляді тримання під вартою. Термін запобіжного заходу, обраного для підсудних раніше, збігає 28 жовтня. Закарпатець перетворив свій будинок у нарколабораторію. У жителя села Оноківці Ужгородського району правоохоронці виявили розфасовані та готові до продажу наркотики та речовини, які лише готувалися до вживання. На горищі у чоловіка сушилося 72 рослини коноплі, а вже подрібненої та фасованої марихуани зберігалося аж 7 кілограмів. Власник помешкання уже притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із наркотиками. У Солотвині розповіли про роботу Європейської комісії, що займається вивченням питання карстових проваль та попередження екологічної катастрофи. Один із етапів вирішення проблеми – створення на базі селищної ради комунального підприємства, яке займатиметься виключно проблемою проваль. Відповідно, цей крок погодили на черговому засіданні селищні депутати. Які ще питання ухвалили обранці на солотвинській сесії – далі. Перше питання порядку денного сесії селищної ради стосувалося роботи комісії ЄС у Солотвині по вирішенню надзвичайної ситуації. 6 жовтня вона завершила свою роботу і провела комплексний аналіз не тільки карстових проваль, але й всієї території селища. Інформаційні підсумки оприлюднив головуючий засідання, а також виніс на голосування вимогу комісії створити комунальне підприємство, що напряму контактуватиме з державними установами та Євросоюзом. Совместно з Єврокомісією поселковий совет розробив наступний принцип рішення проблеми Солотвина. Предложено було створити агентство, і щоб дане комунальне підприємство мало тісну зв'язку зі всіма названими тут організаціями. Ухвалили і виконання бюджету. У присутніх виникли деякі питання щодо головного фінансового документа селища. Курортний збор він не виконує. І намного. Читайте, вже сезон пройшов, да. І ця стаття вже не буде виконана до кінця року. Останні пункти, вроді би, все йдемо по плану, виконання є. По розходній частині бюджету теж саме у нас нету. Виконання, тобто фактично не використовуємо ті средства, які були виділені є в бюджеті. Селищний голова відзначив, що це наслідки поганої роботи податкової інспекції, а щодо витратної частини, то цифри зміняться до кінця року. Ухвалили на сесії освітні питання, затвердили новий статут навчальних закладів, а також передали у користування будівлю біля ЗОШ номер 2 ліцею-інтернату із румунською мовою навчання. За останнє земельне питання більшість проголосувала «за», був лише один нюанс. Тільки після прийняття рішення присутні стали з'ясовувати, за що голосували. Передати ліцею мали всю будівлю, а по факту вийшло, що тільки частину. Вторая половина здания, она не функциональная на сегодняшний момент. После сессии можете посетить
вторую половину здания. Увидите, какая там ситуация. Послушайте, пожалуйста, до конца. Не менш актуальним на сесії стало питання підвищення тарифу на водопостачання у селищі. Ми це рішення прийняли, але в дії його не ввели. Останній раз ми піднімали тариф в 2014 році. На тот момент себестоимость была 7,91. Тариф для населения сейчас на сегодняшний день составляет 8,36. Говорили на сесії і про приємне. Медаллю за спортивні досягнення нагородили Карла Токаря, місцевого жителя, колишнього шахтаря і депутата селищної ради, тепер супермарафонця, який, розмінявши сьомий десяток літ, долає десятки, а то й сотні кілометрів. Поки я живу, на кожен день села день шахтера, з честю і з достоїнством буду захищати мундир села і буду робити такі екстремальні речі, щоб знали наші. У Берегові міські депутати говорили про розширення мережі вуличного освітлення і про арочний міст через канал Верки. У зв'язку з його аварійністю з обох боків мосту буде встановлено обмежувачі з висотою 3,5 метри для важковагових вантажівок. Обговорили і капітальний ремонт напірного колектору, будівництво мережі резервного живлення об'єкту водопостачання, відновлення тротуару вулиці Стефаника до вулиці Богдана Хмельницького. Запровадження принципів децентралізації найповільніше проходить на Закарпатті. Порівняно з іншими регіонами, в області розпочали процес об'єднання громад усього у кількох районах – Тячівському, Хуському та Іршавському. Складніше сприймають необхідність такої реформи в інших населених пунктах. Наші журналісти відвідали Перечинщину і з'ясували, що тамтешні думають із приводу об'єднання. У Перечинському районі планують створити 4 територіально об'єднані громади. З них одна із центром у селі Тур'я-Ремети. У населених пунктах, які мають входити до цієї громади, проблем вдосталь у зв'язку із недостатнім фінансуванням місцевих бюджетів, тож на децентралізацію покладають великі надії. Жителі сіл Перечинщини по-доброму заздрять об'єднаним громадам Закарпаття, де вже цього року почалися масштабні роботи з реконструкції шкіл, дитсадків, лікарень, ремонту доріг. Тому процес децентралізації в селі підтримують і вже радять, які роботи варто зробити першочергово. Зробити дороги по селу. Там вже ужас один. Це ось тут ще така що дорога, там проїхати неможливо. Встановити стадіон той, що був, занехали його і так залишили. Ну, садочок то таке пристосоване приміщення. От. Мало його, бо не вистачає для не всіх діток можуть розмістити садочок. ФАП, ну що він, як вам сказати, працює. Тут особливо таких претензій до них не може бути, як до лікарів. Що нема фінансів. Вуличне освітлення, вивіз сміття, ремонт адміністративних будівель тощо. Одним словом, проблем у селах вистачає. Майже всюди вони однакові через брак коштів у місцевих бюджетах. І, ймовірно, їх вдасться наповнити, якщо населені пункти об'єднають у рамках децентралізації. Зокрема, до Тур'я-Реметівської об'єднаної громади, згідно із перспективним планом, має входити 8 населених пунктів – Туриця, Турички, Вільшанки, Ликицари, Липовець, Лумшори, Раково та Пасіка. Процес ми зараз вивчаємо, ведуться переговори з сільськими головами, з депутатами, для того, щоб вивчити всі проблемні питання, які виникають, тому що, ви самі розумієте, процес цей нелегкий, треба врахувати перед тим, як об'єднатися всі моменти. Думаю, на слідуючий рік ми почнемо з початку року, почнемо вже працювати, щоб до кінця слідуючого року ми вже вийшли на фінішну пряму. Після того, як у селах проаналізують бюджети, видатки державних установ, від розмов обіцяють перейти до діла. Україна та Угорщина підписали спільний план з попередження надзвичайних ситуацій. Відповідний документ узгодили у Будапешті на 5-му засіданні постійного угорсько-українського спільного комітету з управління у надзвичайних ситуаціях, повідомляє прес-служба МВС. Згідно з повідомленням, план роботи у рамках угоди між урядами України та Угорщини покликаний налагодити співпрацю та надати взаємної допомоги у галузі попередження надзвичайних ситуацій і ліквідації їхніх наслідків. Угорська сторона ставила інтегровану систему управління у надзвичайних ситуаціях, яка складається із трьох напрямків – цивільна оборона, промислова безпека та пожежогасіння.
В Ужгороді вшанували пам'ять жертв Угорської революції 1956 року. Угорські дипломати та урядовці, керівники Закарпаття та Ужгорода, представники угорських організацій нашого краю поклали вінки та квіти до пам'ятного знаку та до меморіальної дошки на стіні Закарпатської установи виконання покарань відділу Державної пенітенціарної служби України. Саме тут 60 років тому утримували і закарпатську молодь, яка підтримала угорське повстання проти радянського режиму. 23 жовтня 1956 року – початок Угорської революції. Тоді розпочалась визвольна боротьба угорського народу проти тоталітарного радянського режиму. Щороку напередодні в Ужгороді вшановують пам'ять жертв революції та визвольної боротьби покладанням квітів. Угорське повстання було першим, що мало на меті знищити ілюзію комунізму, створити свободу та незалежність. Увесь світ стежив за тим, як угорські герої стали перед народом сміливо і розпочали революцію. Тоді припинився той час, коли тутешня молодь лише зі слуху знала, що відбувається з народом. У 1955-56 роках у кількох населених пунктах створили антирадянські групи. Угорське повстання жорстоко придушили радянські війська. Чимало героїв тоді полягло. Революція – це коли зверху не можуть, а знизу вже не хочуть жити по-старому. У жовтні 56-го року в Угорщині створилася така класична ситуація. І мало пройти 10 років, щоб революціонери-комуністи не повірили тим обіцянкам, які отримали зі Сходу. Коли листаємо книги з історії, бачимо, хто насправді чинив революцію, і ми не маємо права забути їх. Важливу роль у тодішніх подіях відіграли діти, школярі, які тоді виготовляли та розповсюджували антирадянські листівки. Естер розповідає, багато чула від бабусі про події тих днів. Це революція молодих людей, які хотіли свободу в Угорщині. Вони правильно зробили, бо боролися свою свободу. Цьогоріч це вже 60-та річниця з дня тих подій. Учасники заходу висловили свої побажання, аби події тих днів не повторилися більше ніколи. Пом'янули героїв і жертв Угорської революції та визвольної боротьби хвилиною мовчання. До уваги мукачівців, із 24 до 26 жовтня води не буде. На ділянці від будинку номер 5 до будинків номер 7А, 7Б, 7В, 7Г по вулиці Університетську у зв'язку із реконструкцією водопровідної мережі. У Липецькій Поляні, що на Хущині, реконструюють підпірну стінку по обидва боки дороги загальнодержавного значення, що сполучає аж три райони області. Аварійна опора могла звалитися будь-якої миті. Люди били на сполох і просили допомоги, адже ряд житлових будинків опинилися у небезпеці. Нарешті чиновники взялися вирішувати проблему, та чи буде її ліквідовано остаточно. Про все дізнавалися наші журналісти. У Липецькій Поляні Хуського району кипить робота. Дорожники проводять цілий комплекс робіт по реконструкції підпірних стінок. Місцеві розповідають, з десяток років, а то і більше, бетонна опора була в аварійному стані. І будь-якої миті могла завалитися. Найбільше були занепокоєні селяни, які живуть безпосередньо там. Адже цілий ряд житлових будинків опинився у небезпеці. Аварійна була давно, може більше як 10-15 років, як вона вже стала аварійною. Ну то чим далі, тим більше вона вже доходила до такого стану, що вже більше не можна було чекати. Ми вже боялися, що буде аварія, будуть проблеми тут. Ми вже зверталися всюди. Ну, слава Богу, ми дочекалися. Прийшли робити. Представники місцевої влади підтвердили, що більше 10 років зволікань саме і призвели до такого невтішного результату. І тільки завдяки наполегливості місцевих та розголосу теми у засобах масової інформації вдалося рушити проблему з мертвої точки. Завжди виникали скарги від місцевих людей, які проживають неподалік цієї стінки. Завжди був острах того, що вона завалиться і з нею заваляться будинки, які розташовані на цій стінці. Реконструюють підпірну стінку по обидва боки дороги загальнодержавного значення, що сполучає аж три райони області. Права сторона у нас 66 метрів, а ліва сторона 35 метрів.
Відтак роботи фінансуються за державний кошт. Стартували вони ще 2 місяці тому. Роботи продовжуються. Ви, напевне, бачили, що там вже майже готова одна сторона повністю, друга вже закінчується. Ми нарешті дочекалися всі задоволені роботою і якістю робіт, дуже всі задоволені. Дорожники обіцяють закінчити ремонтні роботи до 1 листопада, звісно, якщо сприятимуть погодні умови. Ми раді, довольні, що вже роблять, що вже ми будемо спокійні. Но получиться так, що в мене опять проблема буде. То й не доробляють. Ти, як мені оповіли, що тут остання опора буде, а після тої опори, то йде моя хижа, там видно, що сінка руйнується далі. Ну, а мені оповіли так, що після опори вже не буде ніякого ремонту, ну, а сінка руйнується. Що я роблю? Тож, чи реконструкція підпірної стінки з лівого боку остаточно ліквідує проблему – питання. Чи витримає чергову повінь? Жителі Дубового хвилюються, чи встоїть міст через річку Тересва, коли прийде велика вода. Місцеві кажуть, переправа поступово руйнується. Тим часом повіні частішають, а це означає, що цілком можливо одного разу вода просто знесе конструкцію. Як вирішити проблему, з'ясовували наші журналісти. Такою повноводною буває Тересва під час опадів. Ці світлини зроблені кілька років тому. Однак, кажуть місцеві, така ситуація може повторитись у будь-який час. Хоч поки ніщо не віщує біди. В час повені 2000 року рівень води піднімався до основних балок на відстані 1 метра. Це критичний рівень води, який при наступному повені може знести цей міст повністю, бо в конструкції моста нема розрахунку на здвиг моста від скоростного напору. Переправа побудована ще в середині минулого століття, зараз потребує реконструкції. До настоящого часу ні разу не ремонтувався, ні разу не обслуговувався. За цей час, приблизно за останні 20 років, останніх, ріка Тересва поміняла своє русло і змінила рельєф. Зараз ті повені, які були в 1998-му, в 2001 і 2008 роки, які практично знесли всю ту територію заводу, вони обновлюють, вони повторюються. І повторюються з такою силою, що тут попливе пів села. Одна з проблем – свої хати люди протягом років будували, перекривши природне русло річки. І зараз невідомо, які наслідки це може мати у майбутньому. Мост поплив красний, мост поплив чорний, настав час, пливе Дубовський мост. Хоча він побудований дуже якісно, але він все одно попливе, бо той проєктант не розраховував, що влада доведе до того, що вода, протікаюча по річці, буде йти через міст. Він не розраховував на бокову нагрузку 300 тонн. Пан Олексій розповідає, на території колишнього вертолітного заводу в селі планують звести ТЕС. Одночасно збудують і дамбу, яка підніме рівень води в річці, що вкрай небажано. Та при правильному проєктуванні проблем можна уникнути. Зараз в проєкт треба включити розробку аварійного відводу річки на часовий пік. Річка зараз піднімається до моста, її не треба допустити до моста. От вона підходить до моста, а в цей час ми включаємо систему обводну, і вона стравлює цей водонапір, і він йде в боку. За словами місцевих, зазвичай до свого максимального рівня Тересва піднімається у грудні-січні. Та жителі Дубового сподіваються, що велика вода не принесе лиха. Центр переливання крові відзначає 70 років із дня його відкриття. Як кажуть медики, упродовж років ситуація із активністю донорів змінювалася. Бувало, щодня фіксували понад 150 донорів по усій області, коли наразі їх ледь 30 нараховують. Про усе детально у матеріалі моїх колег. Йому майже 60, і він почесний донор України. Упродовж життя здав більше 100 літрів крові, і, як сам чоловік зауважує, почувається прекрасно. У Йосипа Антоновича одна із рідкісних груп крові, і він щороку мінімум 5 разів стає донором. Я здаю 400-500 грам один раз, значить в рік це буде 5 разів 2,5 літри, ми помножимо на 35. Ну, це буде досить так непогано. Коли людина здає кров, ви знаєте, от мені скоро 60 років, да? Але я себе почуваю, ну, як на 35. Коли людина здає кров, оновлюється, розумієте, сама в організмі ця, і людина себе почуває наскільки, що інколи буває, що навіть думаєш, але невже скільки мені років, як в паспорті, чи наскільки, наприклад, я себе почуваю. Людина має себе почувати на роки, не дивитися, скільки в паспорті.
Сьогодні центр переливання крові святкує ювілей – 70 років. А позаяк половину цього часу Йосип Антонович стабільно здає кров, то вже й близьких до цього призвичаїв. Зважуючи на ситуацію в країні, бути донором особливо важливо, каже чоловік. Я би всіх запросив. Оскільки сьогоднішній день, значить, дуже багато, ви знаєте, потреба є не тільки, значить, для мирного суспільства, а й для того, що люди, які сьогодні, значить, обороняють, захищають або здобувають, розумієте, вільну Україну, долю, там велика багата кількість людей, яка потребує нашої допомоги. За час роботи центру довгий період працює і Валентина Гайдамак. Жінка каже, минулого століття за день донорами ставало більше 150 краян. Зараз в п'ятеро менше, ледь 30 нараховують. Лікарі припускають, що це не бажання підприємців відпускати працівників. Адже за законом донорам передбачено вихідний. Далі пряма мова. Частники не дуже заінтересовані в тому, щоб становитися, щоб їхні сотрудники являлись донорами. Чому? Во-первых, їм треба предоставляти день відпуску на той день, коли вони здають, плюс ще день, який додається до його відпуску. На критичну ситуацію з нестачею крові звернули увагу і волонтери. За їх словами, немає переваг на рідкісну чи нерідкісну групу крові. Вони всі необхідні однаково. Важливою є будь-яка група крові, тому що, наприклад, якщо однієї групи крові багато, так, то відповідно і хворих із цією групою багато. І так само, якщо це рідкісна кров, так, вона так само важлива. Зараз є завжди, здебільшого проблема, це все-таки з кров, яка має мінус, резус-фактор, зокрема, це перший мінус. Зараз, на даний момент, на станції переливання крові є дуже потрібно другий мінус. Тобто ми закликаємо, хто має другий мінус, прийти на станцію, здати кров. Так? Тобто часто дуже буває третя мінус, а також третя плюс, що дуже потрібно. Донором може бути кожен віком від 18 років без вірусних інфекцій. Тому медики закликають громадян бути свідомими та ставати донорами. Адже невідомо, коли переливання крові знадобиться саме вам. В атріумі головної адмінбудівлі Закарпаття майже півсотні юних митців пишуть портрет. В Ужгороді триває всеукраїнський студентський конкурс із живопису «Срібний мольбарт». Участь у ньому беруть 45 студентів із 22 навчальних закладів 13 областей України. Детальніше про це у наступному сюжеті наших журналістів. Зустріти художника із пензлем у руках прямо посеред вулиці в Ужгороді – не дивина. Цими днями 45 студентів із 22 мистецьких вишів країни з'їхались до обласного центру Закарпаття, аби взяти участь у всеукраїнському конкурсі живопису «Срібний мольберт». Ми побачимо зріз якості підготовки фахівців в різних закладах, українських закладах. І те, що тут представлено 45 представників наших вищих закладів, 22 навчальних заклади прислали сюди конкурсантів. Ну і крім того, це 13 областей. Це такого представництва я не пам'ятаю. Це насправді грандіозний конкурс. Протягом двох днів студенти писали своє бачення осіннього Ужгорода. На території Невицького замку творили пейзаж, а в завершальний третій день конкурсу майбутні художники демонстрували свої навики у жанрі портрет із натури. Організатори дійства кажуть, «Срібний мольберт» – конкурс, основна мета якого – підтримка талановитої студентської молоді, сприяння її самореалізації та творчому розвитку. Ідея поширення і заохочування студентів, котрі, а сьогодні тут студенти-старшокурсники, котрі вже отримали певних знань і сьогодні треба їх, будемо так казати, виміряти у конкурсних умовах, вона не нова. Єдина реалізація, яка на сьогоднішній день відбувається, реалізація цього проєкту, вона передбачає відновлення, будемо так казати, давньої слави Закарпатської школи живопису, це перш за все, і створення на Закарпатті певного арт-простору. Подібні конкурси на Закарпатті проходять вже не вперше, однак «Срібний мольберт» – один із найбільш представницьких і престижних заходів подібного формату. Оцінює роботи молодих творців авторитетне журі, а видатні митці України. Зокрема, Олександр Федорук, відомий критик, академік Національної академії мистецтв України, переконаний, визначити переможців буде нелегко. Перший критерій в будь-якому конкурсі – це критерій професійності. В даному випадку, коли йдеться про студентську молодь, це два аспекти. Перший – чому їх навчили, і другий – як вони сприйняли цю науку. І нинішня освіта прагне зробити з художників громадян, які
будуть будувати нову українську культуру. Ну, а власне, самі учасники конкурсу розповідають, дні, проведені на Закарпатті, для них величезний досвід. Хтось вірить у перемогу, а дехто вважає – головне участь. Вперше взагалі участвую в подобних конкурсах, з виїздом взагалі з міста, ну і взагалі вже в пісних конкурсах. Дуже все подобалось, більше всього подобалось виїзд в Закарпатський ліс, тому що там безумно красиво. Я обіцяла своїм друзям, своїм родичам, своїй мамі обіцяла, що я займу призове місце. От, і, звичайно, я хочу на високому рівні показати свою майстерність, всього, показати все те, чого нас навчили в нашій академії. Здивував такий теплий прийом, така гарна організація, і всі студенти дуже задоволені. Очікуємо просто гарного фіналу, щоб всіх роботи вийшли якнайкраще. Вже наступного дня стануть відомі імена переможців конкурсу у трьох номінаціях. Власне, вони і отримають не тільки задоволення та колосальний досвід, а й нагороди та цінні призи. Цим повідомленням я завершую випуск новин. Завтра у часі дивіться про таке. Знищений сквер, чергова багатоповерхівка, дід-винахідник, комплексне хобі, нове обличчя, реконструкція дитсадка. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та вдалих вихідних. Дякую, що довіряєте. До зустрічі уже завтра. Хай щастить!